Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Спочатку дослівно процитую текст Олексія Голобуцького, який мене зацікавив, а потім дам трохи супутньої інформації. Пише дипломат Шарп. Мене достатньо часто питають, чи був у нас колись історичний шанс на достатньо швидку еволюцію як нації і держави, і чи посприяла би цьому українізація чи обрання українських еліт? Як історик, я Голобуцький працював у щойно відкритих тоді архівах КГБ і ЦК КПУ. Відкритих слід визнати дуже ненадовго. І, от коли архівну лавочку швиденько почали прикривати, я зі щирим обуренням спитав одного дуже Відомого дисидента, тоді вже політичного лідера незалежної України. Як ви це допускаєте? Чому не здіймаєте хвилю спротиву? Він мені відповів дуже просто, бо ми теж глянули ці архіви. І коли передивились документи за останнє десятиліття. Власне, як ми сиділи по Сандармоках, то зрозуміли, що вся нинішня політична культурна творча еліта, рафіновані українські патріоти на 90% були чи сексотами, чи прямо працювали агентами КГБ, а 10% відповідно сиділи ОГЕ. Олекса, це знання розвалить Україну, тому не Хай закривають архіви назад. Прочитали, а тепер подумайте, скільки сексотів, як з радянських часів, так і ФСБшних новіопів, продовжує працювати у владі. Колишні депутати Деркач Дубинський, співробітники СБУ Андрій Наумов. Це перші прізвища, які прийшли на пам'ять. Ці розкриті, а скільки не розкритих. В моїй конторі кожного, хто виїжджав за кордон, а потім повертався з холоду, обов'язково перевіряли на поліграфі двічі. На початку 2000-х ці поліграфи були досить примітивні. Достовірність їх висновків не перевищувала 80%. Та й були перевірені способи обдурити машину. Знаю таких, хто безпосередньо перед процедурою робив собі клізму із коняку та розчиненому у ньому валіумі. Це дозволяло розслабитись і певним чином контролювати свої фізіологічні показники. Але за часів Ющенко контура почала співпрацювати у цій сфері з американцями. Поліграфи стали технічно бездоганними. Їх оператори були із США. А у людини за дві години до процедури брали розширені аналізи сечі крові, після чого відстоювали цю людину у темному приміщенні, щоб почав нервувати. Скільки тоді Людей пов'язаних з ФСБ було викрито, не маю права казати, але спосіб себе зарекомендував чудово. Скажу лише, що при Януковичу американці вигнали, мабуть, на їх місце запросили росіян. Як було, При Порошенко не знаю, бо звільнився у 2013 році. Про причини я розказував. До чого це я? До того, що існує абсолютно надійний спосіб викриття людей, які працюють на сторонні спецслужби. У державних органах ніхто не може силою заставити людину пройти поліграф. Ця практика легалізована тільки у спецслужбах, і то я вважаю великою помилкою, що обов'язково. Проходження цієї процедури передбачено для працівників нижньої та середньої ланки керівники ж за замовчуванням святіше дружини Цезаря. Візьмемо того ж Єрмака, якого всі називають в лапках агентом Москви. А як визначити ефімізм? Це чи конкретний розвідувальний термін? Дуже просто пройти сучасний поліграф із залученими іноземними спеціалістами. Через дві години ми знатимемо правду. Але хто може дати таке розпорядження? Тому ж Єрмаку? лише президент, як спонукати президента зробити це практично неможливо, але є два відносно дієвих варіант перший депутатський запит від як мінімум 100 депутатів, другий петиція за підписом 25 тисяч українців. Якщо це не спрацює, як мінімум знатимемо, що владі є, що приховувати. І взагалі, чому у США при призначенні на будь-яку державну посаду, поліграф входить в обов'язковий перелік підготовки фахівця. А у нас набирають в інтернеті фотографів на посади депутатів. Навіть діючий президент він не те, що поліграф не пройшов. Він навіть аналізи не здав напередодні виборів. А ви кажете, редакція каналу не, не несе відповідальності за висловлювання окремих полі... Вітологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.